Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Точка зору» і гостем нашої студії є міський голова Володимир Москаленко. Сьогодні ми з ним маємо поспілкуватися з приводу міського бюджету. Володимир Васильович, ну, міський бюджет – це така річ, яка цікавить, напевне, кожного мешканця нашого міста, адже від наповнення міського бюджету, власне, і залежить те, як ми будемо жити. Що цьогоріч? Яка ситуація? Від міського бюджету багато залежить. На жаль, наші користенці не всі знають там особливості його, як він формується, які відрахування йде, скажімо, в місто, яке йде там, скажімо, державного бюджету. Може, воно й не треба, хоча було б цікаво, щоб люди знали. І як на мою думку, ми даємо завжди інформацію, це бюджетний кодекс передбачає, скажімо, ми там провели сесію чи прийняли бюджет, і там через, ну, скажімо, там 20 днів ми повинні надрукувати в газеті використання бюджету. Ну і там таким мілким почерком написано, але я впевнений, ніхто його не читає, тому що воно не цікаво і там дуже всього багато. Тому люди повинні знати там головні такі моменти, тому що ми всі абсолютно без виключення або прямо, або посередковано маємо відношення до бюджету. Я хотів би сказати, в рамках такого позитивного, до речі, про це зараз говорять всі владні структури, починаючи від прем'єр-міністра, всі міністри, всі говорять, що ми прийняли такий гарний бюджет і переглянули бюджетний кодекс і дали можливість на місцях сьогодні мати гарні бюджети. Ну, вони і не грішать, так воно є. Якщо подивитися на нас бюджет і, скажімо, в відсотках порахувати, то ми на самом ділі за перше поріччя у нас бюджет склав 120%. Тобто на 20% ми перевиконали. Якщо там подивитися в цифрах, то це приблизно десь 11 мільйонів додали коштів до того, що ми планували. Тобто це за рахунок цих прийнятих законів, я так зрозуміла? За рахунок, да, перегляду бюджет, там же життєві закони. Скажемо, от щоб було розуміше нашим користенцям, з подоходного налогу, так називаємо, доход фізичних осіб, саме більше наповняється бюджет, з цього йде. То його на цей рік зменшили, не збільшили, зменшили. Ми раніше отримали 75%, зараз 60%. Так, тобто, а за рахунок чого перевиконання? Але там, скажімо, акцизний збір. Раніше взагалі не йшов у нас бюджет, а зараз пішов, причому так потужно пішов, повністю перенаправили акцизний збір на міські бюджети. А що таке акцизний збір? Ну, це, по-перше, всі заправки, які є на території, це горілка, це табачні вироби, це все акциз, і цей новий податок, і він достатньо потужний, бо ми його спланували на цей рік на рівні 5 мільйонів, а вже за півріччя ми біля 6 мільйонів його наповнили. Проблема в нашому місті якраз нічому ще була, що в свій час хтось в Міністерстві фінансів собі нарахував, що місто Коростень таке самодостатнє місто, що йому можна, подивившись стелю, писати відсотки перевиконання, і воно буде виконувати. І останніх 5 років отак писав, і ми не виконували. Чому така була політика? Тому що якщо було перевиконання, то ці ми б кошти брали з перевиконання і пускали на потреби нашого міста. Якщо його немає, то нам всі співчувати, ви ж не виконуєте. Не виконуєте до чого? Скажу, власні надходження у нас були більше, ніж Бердичева і Новограда разом взяті. Ну, однакові я міста беру, тому що у нас потужна економіка так працювала. Але Міністерство фінансів своєю рукою написало, суму поставило, то ви так повинні таку зібрати суму. Ну, я, може, десь утрирую, але приблизно так воно є. І все. І ми не можемо взяти, немає перевиконання. Ну, поставити нам, скажімо, на рівні там Бердичева. І в нас були перевиконання там в десятках мільйонів. Ми працювали. Цьогоріч більш розумно віднеслися до… Цьогоріч, так, більше віднеслися, але знаєте, що мене сьогодні хвилює? Що я вважаю, що вони навіть самі не знали, що роблять. Може, це буде так утрировано, але коли особливо там акцизний податок поліз, то зараз пішли розмови в державі, що це там багато цих коштів йде на місцевий бюджет. Треба подивитися, може 50 на 50 поділити, ще комусь віддати. Ну, як це так? Ну, жаба давить, іде на місця, і вони будуть використовувати ці кошти, хоча ми це і є держава. І кошти повинні саме сюди йти. І чому так зараз от в рамках децентралізації питання поставили? Та ми ж нічого нового не відкриваємо. Є європейський досвід. Там, де іде все, не все, а більша частина на місця і менше в державне повноваження. Знаєте, важко сьогодні
маючи ту інерцію і маючи кошти в себе, і відказатися, і механічно, автоматично перерозподілити, щоб йшли на місця. І в рамках того, що зараз заявили, що децентралізація – це перший крок, він позитивний перший крок. Але там завжди, як завжди, є багато підводних камнів. От скажімо, у нас зараз при виконанні нашого бюджету 11 мільйонів. Але ніхто ж не говорить, що ми зараз проводимо індексацію заробітної плати, скажімо, там, освітян, охорони здоров'я, місцевого самоврядування, там, культури. І в рамках інфляції є закон, є постанова Кабінету міністрів, ми повинні підіймати заробітну плату, тому що життя дорожчає, і це правильно треба робити. Наш уряд нічого розумніше не придумає, як говорить, шановні, а що це ми повинні гроші давати на індексацію? Ну, воно вже є перевиконання міських бюджетів. Тому давайте, хай вони ці кошти пустять на індексацію. Тобто те, що ми перевиконали, ми зразу віддаємо на делеговані права від держави, тому що держава займається охороною здоров'я і освіти. І все. Це тому, правда, що все перевиконання з'їла інфляція. Ну, це правда? Не зовсім прямо, але так, да, інфляція, через яку ми проводимо індексацію, тому що ну ми ж реалісти, ми знаємо, що життя більш ніж два рази стало дорожче там за останній рік. Тому треба привести відповідність і заробітні плати, тому що коли де людина має один, була одна вартість, зараз друга. Треба, щоб зарплата піднялася на цю суму. Ті, хто кошти виділяють, повинні передбачати і індексацію. Ну, я в даному випадку маю Кабінет міністрів, Міністерство фінансів. Вони передбачили, але на маленький відсоток, а реальність зовсім інша. Тому зараз говорять, ви своїх коштів закрити цю проблему. Але потім наступні виступають і говорять, що ну, то ваше колосальне перевиконання. То ви пускаєте, чого ви там дороги умовно не робите? Там, а чого ви не будуєте там очисні споруди, там інші міністри? Зараз всі міністри говорять, про це говорять, що у вас перевиконання. То ми говоримо, ми вже віддали на індексацію, на що ще можна піти? Їх вже немає цих коштів. І така позиція цікава, що ну, гроші ж на місцях є. І мені листи йдуть з усіх рівнів, всіх міністерств, там, що у вас велике перевиконання, у вас гроші є. Які гроші? Про що мова? Грошей немає, на жаль. І треба це просто коректно вести. І людям чітко розказувати, на що і куди пішли гроші. От, скажімо, ми ж даже... Це трагедія. Ви 10 хвилин тому назад я зраділа з того, що ми перевиконали бюджет, а зараз все просто трагедія для мене. Тобто ми нічого взагалі з цього перевиконання врешті-решт ну, не отримаємо. Ми нічого не будемо мати. Ну, може, якщо ми, скажімо, сесія міської ради, яка буде 20 серпня, не пустимо ці кошти на потребу освітян і охорони здоров'я, а скажемо, шановні, держава делегувала це право. Будь ласка, покривайте кошти із державного бюджету. Давайте нам субвенцію, і ми з цим розрахуємося. А ми ці кошти пустимо, ну, скажімо, 210 кілометрів вулиць в місті Коростень. Із них половина 100 кілометрів асфальтовано, 100 не асфальтовано. От давайте ми там 10 вулиць за ці гроші, там 1 кілометр, 1 мільйон гривень коштує, пустимо на це, і це буде для всіх. І всі будуть бачити, що воно там зроблено. Чи там, звісно, там, скаже, там нам греблю треба зробити в пошинах. От ми пускаємо на греблю ці кошти. Чи там, скаже, на ремонт там шкіл, чи там стадіона і все інше. Хоча ми ж є ще так називаємо бюджет розвитку. Знову таки, у нас багато ж такого, що не всі розуміють. Це кошти, які поступають в міський бюджет від продажі землі, нерухомості, вони створюють бюджет розвитку. І ці кошти ми можемо пускати на капітальний ремонт і капітальне будівництво в місті. Це буде школа, це буде спортивна школа, це буде лікарня, це буде закуплення обладнання там для лікарні. Оці кошти є. Ми ж ще це маємо, крім того, що ми тільки чекали, коли держава дасть нам, скажімо, на якісь проблеми там охорони здоров'я чи там освіти, ми б ніколи не мали б те, що на сьогодні утримуємо. Ну, от, скажімо, ви проходите, ви живете там в районі 9-ї школи. Ви проходите, ви бачите, там зараз наверху сидять, дах роблять і все. Це бюджет дах, розвитку? Так. Да, оцей дах всього-навсього коштує 1 мільйон. От вами ми могли б це не робити. Це питання держави. Це вони повинні гроші виділити.
Але вони ніколи не виділяли, і я не бачу перспективу, що вони виділять. Но ми ж не будемо чекати, поки дах паде дітям на голову. Тому ми з бюджету розвитку, замість того, щоб зробити, скажімо, там, дорогу, тротуар, там, ще ми ці кошти достаємо і даємо школі. Ми таких коштів, ну, приблизно десь 3 мільйона в цьому році на потреби школ, ну, поки це 3 мільйона на потреби школ виділяємо із бюджету розвитку, тому що такі капітальні ремонти, вони тільки можуть за рахунок нашого бюджету, нашого бачення, нашої відповідальності, бо ми тут живемо. Ці кошти повинна вкладати держава, не місцевий бюджет, а держава. Ми могли відказатися і цього не робити. Але як відказати, коли ти в місті живеш, коли ти спілкуєшся з людьми, коли ці діти, батьки, дідушки, бабушки ходять, ми що, не будемо робити? Зрозуміло, ми ж не тільки на словах говоримо про пріоритет дітей, а ми хочемо в це вкладати кошти конкретні. І коли в соціальних мережах там якісь доброжелателі починають говорити, а де там та міська влада діває кошти, і то я показую пальцем оце. Іди, пощупай, ми ж українці хочемо пощупати, тоді ми таки віримо. І я пропоную прийти пощупати її. Будинок, і дорогу, і тротуар, і все, що робиться. Ви сказали, можна на педагогів, лікарів, на зарплату витратити ці гроші, можна витратити на дороги і так далі, і тому подібне. От ви вважаєте, на що потрібно витратити? Мистецтво міського голови і міської ради, що знайти оте середнє, яке б задовільнило потреби всіх наших людей. Ну, ми спочатку починали, ми говоримо, ну, що таке не індексувати або не додати заробітну плату вчителю. Ну, це ж не його вина, що, скажімо, там, кабінет міністра не хоче кошти виділяти, чи не може, там, чи ще якась причина. Він реально читав свої там, години і хоче заробити заробітну плату. Він ж повинен отримати. Да. Не дає держава. Ми знаходимося біля нього, біля цієї людини вчителя. Ми повинні допомогти цьому вчителю. Повинні, тому ми так питання ставимо, чи як допомогти. Скажімо, питання, які пов'язані, ну, ми вже говорили, з комплексом всіх робіт, які в місті повинні проводитися. От ми, скажімо, починається рік там, бюджетний. Ми беремо все наше господарство міське, яке є, через комісії, через людей, через керівників підприємств. Вони нам дають пропозиції, що мені треба там робити ремонт спортивного залу. Мене там вікна випадають, мене там дороги нема, мене тротуару нема. І от ми цих пропозицій бюджетних набрали там приблизно у 3 рази більше наші можливості і починаємо комісійно аналізувати. На самом деле, а що ж в першу чергу робити? Робити чи не робити його? Тому що є багато пропозицій самих різних. Є такі крикуни, от ти мені дорогу зробив, все, більше нічого не знаю, нікого не знаю, мене ніхто не цікавиться, у місті тільки я один, самий головний, тільки мені повинні робити. А є скромні люди, які скромно говорять, що в нас дуже погано. Вже все обламалося, ми хочемо, щоб ви зробили, але таким тихеньким голосом скромно говорять. Ми стараємося об'єктивно. Крикуни, всі інші, це вже не проходить. Я навіть не звертаю увагу на те, хто там кричить. Є реальна ситуація в місті. Знову я провожу там приклад 9-ї школи. Якщо там, ми ж не планували в цьому році робити. Але коли дах на голову падає, ну, то що залишається? То забереш з іншого і то туди. Тому ми визначаємо перелік, що ж в цьому місці треба зробити. Я взагалі вважаю, що дуже добре, коли ми залучаємо багато людей через громадські слухання, через спілкування з людьми, потреби, які є. Ну, зрозуміло, що кожен вже хоче там особливо депутат. От його там обрали на цьому окрузі, то тут обов'язково він хоче зробити. А вже те, що в другому окрузі може гірше, його це не цікавить. Я стараюся цього відійти, тому що я представляю всю громаду нашого міста. І тоді є об'єктивний підхід розподілу цих коштів. Чому бюджетні сесії наші дуже важко проходять? Чому там такі йдуть конфлікти, там діалоги не самі гарні? Тому що діляться кошти, які треба пускати на розвиток нашого міста. І я вважаю, що ми повинні розставляти пріоритети з точки зору потреби взагалі нашого міста. Надлишкові кошти, вони всі підуть, якщо таке рішення буде прийнято, вони всі підуть на цю індексацію? Чи щось і залишиться? Я для себе не вирішив це питання. Ми от в чому і трагедія міста Коростеня, і, може, позитив. Ми, як правило, стараємося бути законослухняними.
От скажімо, якщо немає коштів на індексацію нашим вчителям-лікарям, то ми із нічого достаємо, що ми там приховали для там доріг, для всього, і даємо вчителям. Місто Житомир, місто Бердичів. Літературно плювати хотіло на це діло. Вони говорять, ми не маємо до цього відношення, оце є борг, ми його пишемо для вчителів, і держава, будь ласка, розраховуйся. І вони не розраховуються. І закінчується рік, гроші там не отримують, вони говорять, а ми при чому? Хай держава розраховується. І вчителі колотяться, там проблеми виникають. Держава потім бачить, що є проблема, і вертає гроші тим, хто не виплатив. А ми ж виплатили, ми зняли з нервоносіїв, ми зняли там з інших статтів розходу і пустили на виплату. А нам вони говорять, ну, у вас все ж нормально, ви вже заплатили. От нещасний Житомир там, ну, його всього на всі 80 мільйонів не хватало, ми закрили. Да. А вас, так, да, то це ми так і будемо робити зараз. Це ми так будемо робити. Я розумію, що там не всі можуть зрозуміти вчителі, там лікарі, але ми будемо пускати на потребу розвитку нашого міста. Якщо це делеговане право від держави ці кошти заплатити, будь ласка, заплатіть. Не розказуйте по телебаченню, скільки багато перевиконань є і куди ці міськоволові кошти дівають. А це ж все чітко, воно ж бюджет, він сьогодні в електронному вигляді, як його використання, так і видатки. Все ж можна побачити і проконтролювати, якщо є порушення бюджетного кодексу. Тому це, ну, не просте питання, це... але користанці повинні розуміти, що міський голова, міська рада стоїть в основі регулювання оцих всіх наших стосунків. Ніхто нікуди не присваює, ніхто не пускає на якісь там придумані потреби. Все воно йде з точки зору попиту рядового, такого пересічного користанця. Якщо, значить, ми, я так розумію, приймемо таке стратегічне рішення, отже, кошти ці можуть піти на щось інше. На що саме планується? Моя особиста мрія, я таки прийшов міським головою, тоді ще не було такого, може, попиту на дороги. Моє було бажання зробити всі гарні дороги. Ну, дороги – це мається на увазі тротуари. Може, навіть в першу чергу тротуари, тому що тротуар – це людина, дорога – це машина. От я б, щоб десь нам так повезло, і нам виділили там, скажімо, 100 чи 200 мільйонів гривень, я пустив всі б на будівництво, не на ремонт, на будівництво європейських нормальних доріг і тротуарів. Оце саме головне. Але, ну, реаліти такої, що, по-перше, цих немає 100 мільйонів. А по-друге, ті, що є кошти, їх не так багато, ми знову-таки пускаємо немало, там, скажімо, в минулому році ми там пустили біля 7 мільйонів на дороги тротуари. В цьому році 4 мільйони, але ми ще будемо далі за рахунок там перевиконання, я в це вірю, ми будемо ще робити дороги. І це не пов'язано ні з вибори, ні з чим. Це взагалі для мене дороги, тротуари і освітлення – це признак європейськості. Тобто європейське місто – оце в першу чергу. З точки зору такого матеріального. Ну, зрозуміло, культура, там все інше. Але оці моменти треба, щоб були. Я максимально пускав би на це. Це тому що привести до порядку. Ну, у нас дуже непроста ситуація з комунальним господарством. І це треба було з першого дня нашої держави України виділяти кошти на приведення до порядку комунального господарства. Це мається на увазі утеплення, це мається на увазі капітальний ремонт, каналізація, вода, освітлення, прибудинкова територія, дахи, підвали. Все це треба робити. Частина з державного бюджету, частина з міського бюджету, частина з людини. Цим треба займатися. Це там, де ми живемо. Це наше середовище обітання, де знаходиться. Але у нас так якось тому дав, тому не дав. То ми одна програма, то друга, то один уряд прийшов на одному світу. Левова доля скарг, які поступають в міську раду, це комунальні питання. І люди чомусь іскренне вірять, що це в руках міського голови, і він там махнув рукою, дах зробив, бо пішов дощ, все воно тече. Махнув рукою, там під'їзд зробили, там комунікацію поміняли. Та нема чого робити. Ми виділяємо всього-навсього 500 тисяч на капітальний ремонт на наші будинки в місті. Це півмільйона.
при 450 будинків комунальних в нашому місті. Це навіть 1% немає від того, що треба провести капітальний ремонт. І це неможливо зробити. І от нас зараз точиться там дискусії, а як це зробити? Я сказав, держава, місцева влада, людина. Віддали, зробили, передали, людина повинна бути господарем. Якщо я в своєму приватному будинку живу, я все роблю. Так само людина. Але дайте її спочатку підготовити, а потім вона буде використовувати. Ну, оце питання, коли я в кошти. Ну, зрозуміло, пріоритет наші діти. Ну, умови повинні бути в школах нормальні, комп'ютерне забезпечення, гарні класи, гарне освітлення, спортивні зали. Ну, це середньовіччя, те, що ми на сьогодні маємо. Ну, я тяготію там до спорту, до культури. От подивіться, за ці кошти зараз ми приводимо в порядок наш будинок культури. Ну, зайдіть, подивіться, які прекрасні зараз став у нас будинок культури. І ще трошки, я думаю, максимум місяць, півтора, і там просто буде чудо. Зайди подивитися, це ж очах культури загальної, це ж не клуб в селі, який падає. Тому це престиж наш. Спорт. Ну, хіба не повинні бути зараз майданчики спортивні, чи стадіон, чи там зали спортивні? Хіба не повинні їх відбудовувати? Хіба це не може бути пріоритет? Тому плану громадьо, коштів не так багато, скажімо так. Держава повинна виділяти суму коштів на одну людину, скажімо, як по освіті, як по охороні здоров'я. От там, скажімо, дає суму коштів, ну, не можна все ж з держави вимагати. Дає якусь суму коштів і говорить, шановні, оце в мене є стільки-то коштів на людину. Причому всім, що Києву, що Маріуполю, що Коростені, що Бердичу на людину дала, що там село. Оце я дала. Все інше, будь ласка, заробляйте. То я б тоді розумів би, що це нормально. Якщо в нас нам дали там умовно на людину 100 гривень, а Житомиру дали 300 гривень, то в мене питання виникає, а чому Житомир 300 гривень? При тому, що у них свої театри, там, сонечки, танцювальні ансамблі, спортивні зали, тролейбуси, трамваї. Це 27, ну, то за рахунок держави не утримують. 27 лікарняних закладів знаходиться в цій Житомиряні. То що це за справедливість? А що ж те село отримає? А Київ скільки отримає? Дайте всім. В рівних умовах дайте кожному. І не копійки більше не давайте. Не копійки нікому не давайте. Ні в якому разі. І тоді буде видно, яка громада самодостатня, як вона може заробити гроші, які вона залучила інвестиції, які відкрила робочі місця, скільки вона отримала податків від цих робочих місць, яка заробітна плата в цих людей, які там працюють. Оце буде показано клас громади, міської ради і міського голови. Все-таки так і не зрозуміла. Вони вже розподілені, ці кошти, які вже ми заробили понад бюджет? Або вони ще мають? Ми на сесії червневій частково закрили проблеми, там, і в тому числі індексації там виділили. Більша частина буде в серпні місяці. Згідно бюджетного кодексу, ми маємо право ділити через півроку. При виконанні бюджету на 5 і більше відсотків. Тому всі формальні ознаки перерозподілу у нас є. От ми будемо на серпневу сесію виносити і дивитися, що нам треба ще зробити. Це відкритий процес, всі користувачі можуть приймати участь, всі можуть вносити пропозиції, погоджуватись, не погоджуватись там з перерозподілом. Але будемо відкрито, відверто говорити, показувати, приймати рішення, голосувати за нього і його виконувати. Так що... Ну, а пропозиції приймаються взагалі, так? Можна приймати. Боже мій, цих пропозицій до мене приходить маса, такі пачки там. Я говорю, що приблизно Є якісь такі реальні, раціональні пропозиції, я розумію, да, більшість кажуть перетягування ковдри на себе, тобто відбувається, а так взагалі, от є люди, які, окрім вас, да, які дбають про все місто, про щастя всіх користувачів? Я не можу так сказати, у нас наоборот дуже, ми взагалі стараємося підхід такий, щоб був об'єктивний. От, скажімо, прибудинкова територія, от її стоїть там декілька будинків п'ятиповерхових. Тротуари там дорогу просто розбиті, ходити неможливо, коли дощ, вода взагалі. Треба їх зробити там? Треба. От ми в цьому році виділили 650 тисяч на прибудинкову територію. Тротуари у нас, от ми ж, я знову-таки звертаюся до користенців, вже можна подивитися. Скажімо, там в районі вулиці Богдана Хмельницького, там від фарфорового заводу до Хімаша, там з правої сторони, зробили.
на Пашини, там зараз тротуар робиться, закінчується. Вулиця Сосновського, там від наверху, там як називається ця аптека, там і далі там тротуар робиться. А тут вниз, ну, виявив бажання, і такий дуже меценат активний, Головичук Олег Сергійович, він депутат, він там проявив бажання, викладає цей тротуар плиткою, ну, далі ми будемо асфальтувати за свої кошти. До речі, це дуже мало в нас такого є, але він таке виявив бажання, він взагалі такий меценат, і молодець, як і депутат, як людина, як керівник, він це робить. Нам, до речі, газета «Наш Корос», він закинув, от Головичук робить тротуар, а де ж те місто? Чого ж місто нічого не робить і все? То на це нічого ми написали на Шкоросині, розписали. Всі вулиці, всі дороги, все, що зробили. Наш Коросень мовчить, не хоче говорити, тому що, ну, що ж говорити? Він то сказав, що місто не робить, а тепер треба написати, що воно робить. Тобто він неправду сказав, треба зараз вибачатися. Тому ми на самому ділі багато робимо і не завжди інформуємо, або недоходчиво розповідаємо про те, чому саме це зробили там. От, тому я вважаю, що, ну, на ці потреби підуть, і, ну, мене бажання більше йде пріоритетів дороги, тротуари, прибудинкова територія, отут навести порядок, які у нас є. А як їх не виділити на такі питання? Це обов'язково те, що воно було. І таких потреб достатньо дуже багато. Дуже багато і самих різних. Тому чи дуже зразково і гарно все, чи дуже погано, важко сказати. Я просто розкажу, це мистецтво міського голови, виконкому міської ради депутатів управляти цим процесом. Ну, на мою думку, правильно управляти, об'єктивно. Я не гарантую, що ми такі суперідеальні, все так правильно зробили. Я вважаю, от мій недолік, і у нас, при всьому тому, що у нас засоби масової інформації, на мою думку, гарно працюють, ми не доносимо до людини реальну інформацію про те, як кошти використовуються. І це дає підставу сумніватися, що вони чесно використовуються. І там люди говорять, та ти міський голова, коли це вже наїсться, ці гроші, наші гроші забрав, там не виплатили, там, а собі парки, пам'ятники будую, будинки і все. Я не біжаюся на цих людей, але я собі відкладаю, що ми не доносимо до кінця цю всю інформацію. Давайте прямо зараз спробуємо. От зароблено понад бюджет коштів стільки-то, пішло стільки-то туди, стільки-то туди, стільки-то туди. Я вже називав. 9-та школа, да. 4-та школа чи гімназія, вікна, двері, фасад. Там. 18-й садочок, там тепло. Ліцей, тепло. Скільки взагалі на освіту? На освіту більше 3 мільйонів. Пішло, ми ж в процесі року, ми ще будемо додавати. От, скажімо, пішов я гімназію дивитися з будівельниками. І вони мені говорять, ну, Олег Васильович, ну, от тут ми ремонт зробили, а що спортивний зал ми вікна не ставимо? То я говорю, де в нас коштів нема. Ну, давайте подумаємо, може ми ще знайдемо кошти, я вже собі думаю. І піду на те, щоб там вікна поставити, бо тим вікнам, ну, мінімум 50 років скоро вони впадуть. А у нас в бюджеті там заложено там 980 тисяч, біля мільйона. Треба зробити. Треба зробити там, чи столово, там, вікна закласти, там, цоколь поміняти, все. Це про ту ж саму гімназію говорю, треба зробити. Тобто ми додаємо. І зараз, коли буде у нас розподіл, ми обов'язково додаємо туди, щоб треба вже робити, вже нормально зробити. Там, ми знову говорили там про дороги, вулиця Горького. На дороги ми виділили, на цей рік виділили поки 4 мільйони, а я думаю, що ми ще й додаємо трошки. От вулиця, скажімо, Горького. Що мене здивувало, наче наш депутат, священник Кузнєцов, Покровський храм, Володимир Васильович, прийшли мої прихожані і говорять, спасибо нефтібазі, що зробили таку гарну дорогу. Я говорю, який нефтібазі? Ну як, тут ж возять бензин, це вони зробили. Люди навіть не знають, що нефтібаза копійки не поклала, що вона така є, хоча такої у нас немає. А це все кошти міського бюджету. І це всього-навсього, не багато, не мало, 1 мільйон пішов на це. З тим, щоб сьогодні по цій дорозі їхали зі швидкістю 120-150 кілометрів, бо, ну, супер дорога розроблена там. І вже чого там їхати через Хімаш, коли хочеш на Вогонь, не хочеш на Подолюську, можеш їхати там.
оце зробили, то дорого. Угу. Біля спортивної школи, де мене приходили, там що живуть, де ви не хочете турбуватися за престиж нашого спорту. Приїжджають людей, маса за кордону, з других місць, а тут немає дороги. Зробили цю дорогу? Зробили там. Беремо там бровар, туди спуск Трипольського, все цю зараз робиться. Беремо там Коцюбінського, беремо. Оце всі кошти. Проблем немає. Ми ж контроль на занадто навіть жорсткий, по тому, які куди пішли кошти саме із цього. Там. Утримали наш парк. От ми говоримо про парк, парк гарний, там все. Ну кому ж треба піднітати після наших культурних лапках коростенців? Там треба 4 двірника утримати, які не встигають підмітати, проводити в порядок і все, там, хоча б гвоздя забити, відремонтувати після того, коли там крани скрутили, там, ці лавочки перевернули там, чи поламали, комусь треба робити, значить, там на утримання йде. Там. Вода, каналізація. От ми не задумуємося про те, що в нас же велика проблема на сьогодні, що ми не очищаємо до кінця каналізацію, що нам треба очищення зробити. Ну і що нам треба КНЕСки ці ремонтувати постійно, нове обладнання ставити, що нам треба очистку води робити, і ми постійно додаємо кошти в основний капітал цих підприємств. Тепломережа. Ми там мовчимо про котельні. Хочемо, не хочемо. Минулому році перевели 5 котелень, цьому році теж будемо переводити на альтернативне паливо. Може сама тепломережа зробити? Не може це зробити. Тепло для кого йде? Для користенців? Треба цим займатися? Треба займатися. Тому ми кошти вкладаємо в це. Ми зараз говоримо про те, що треба чітко рахувати, хто скільки тепла отримує. Да? Треба рахувати, значить треба ставити лічильники. Один лічильник на будинок коштує 50 тисяч. Ми зараз дали їм 150 тисяч на 3 лічильники. Вони ще ставлять 14 лічильників. А будинків я називав, ну, 400, ну, не всі там під теплом, але 16 тисяч ліцевих рахунків у нас знаходиться, хто користується теплом. Значить, треба облік, навести порядок в цьому обліку. Для цього треба поставити ці лічильники, стільки коштують. Теж це повинно бути державною програмою. Не можуть зараз говорити, хай люди самі собі ставлять. Ну, де цей будинок візьме коштів 50 тисяч, щоб поставити лічильник. Тому це і влада місцева, і підприємство повинно робити. Скажіть, будь ласка, взагалі, от ви з оптимізмом дивитеся в майбутнє? Тобто за наступних півроку буде виконаний, перевиконаний бюджет і на наступний рік? Чи не схаменеться уряд і не почне так жорстко обрізати? Обов'язково схаменеться, обов'язково буде урізати. Я абсолютно це розумію. Тому, знаєте, я ж говорив, що хто б там не набіжався, там високопосадовці, там прем'єр-міністри, міністри фінансів, вони хочуть напряму управляти процесом фінансу. Вони не то, щоб не довіряють, а їх не задовільняє те, що громада самодостатня і не звертається до них, і вирішив всі питання, і вони їм не треба цій громаді, там, високопосадовці. Тому вони регулюють і багато. Там є і позитив в цьому, не можна сказати, що там все погано. Але їм цікаво, коли такі, як я, міський голову, приїжджають, голову опустив і просить, дайте мені там нещасному. Їм це моральне задоволення вони отримують від цього. Я завжди якби, з оптимізмом дивлюся на те, що робиться. Хоча підстав на сьогодні у нас не так і багато є. Є такі оптимізм наших людей, які, що б не робили, як би там їх не нагибали, але вони знаходять можливість там виживати. Держава повинна зайняти позицію, не мішати малому середньому бізнесу, не треба їм допомагати. Вони вже не хочуть цієї допомоги, вони вже ситі цієї допомоги. Не мішайте, не чіпайте, хай вони самі виведуть себе, тому що це ж родини ціли за ними стоять. Оце треба дати можливість. Ну і підприємствам створюють такі умови, що вони все-таки закладали кошти в розвиток сучасних технологій, все, тому що на тому рівні, якому ми стоїмо, ми не можемо конкурувати і працювати, випускати продукцію, продавати її достойно, мати від цього якийсь прибуток. Тому отут треба допомагати нашим промисловцям. А взагалі шлях, те, що сьогодні там
проголошено там на децентралізацію, на передачу владу на місця, на об'єднання громад, на територіально-адміністративну реформу. Він позитивний. А тут дещо більше риторики, але він позитивний. Він ще раз говорить про те, що на тому рівні, на якому ми були, ми вже не можемо залишатися. Ми повинні розвиватися і прийти до нових форм роботи. На сьогодні, по-перше, перше півріччя показало, що у нас переконання є, що ми маємо об'єкт відпускати, що у нас процес іде, будівництво, ремонту нормально йде, що в нас заходять інвестиції, що з нами рахується, що ми відкриваємо нові робочі місця. Чого немає оптимізму? Ми живемо, наше місто живе і працює. Оце вже є оптимізм. Хай би такий був оптимізм прем'єра і президента, я за них буду дуже радий, так як у нас по нашому місту. У них є. У них є. Вони вірять. І у нас буде гармонія. І у нас буде гармонія. І верхи розуміють, і низи розуміють. Це до чого ми всі тяготіємо. Ну, я вам дякую, шановні телеглядачі. Я нагадаю, що ми так досить сумбурно, але спілкувалися з приводу міського бюджету і його розподілу. І гостем нашої студії був міський голова Володимир Москаленко.